Операція «Дропшот». Розроблений Міністерством оборони США план можливої запобіжної ядерної незвичайної війни з Радянським Союзом та його союзниками для протидії радянському захопленню Західної Європи, Близького Сходу та частин Східної Азії, очікуваному приблизно 1957 року. План готувався 1949 року на ранніх стадіях Холодної війни і був розсекречений 1977 року. Хоча сценарій і використовував ядерну зброю, вона не мала вирішальної ролі. Автори Дропшота виходили з того, що Сталін неминуче почне експансію в Західній Європі, щоб досягти світового подумання. Передбачалося, що вже 1955 року СРСР зможе завдати ударів по західним країнам із застосуванням зброї масової поразки. Початок самої операції «Дропшот» було заплановано на 1 січня 1957 року. Для перемоги планувалось задіяти весь військовий потенціал Америки, країн НАТО та низки нейтральних держав. На першому етапі американці збиралися стримати росіян на лінії оборони Рейн, Альпи і річка П'яве та самим перейти у наступ Європі. Одночасно передбачалося обороняти від радянського вторгнення Туреччину, Іран та Японію. У той час американський ядерний арсенал був обмежений за розмірами, розташований переважно на території США і залежав від бомбардувальників для доставки до цілі. Операція «Дропшот» включала плани атак з використанням 300 ядерних бомб і 29 тисяч вибухових бомб на 200 цілях у 100 містах і селах, щоб знищити 85% промислового потенціалу СРСР одним ударом. Між 75 і 100 з 300 ядерних боєголовок планувалось для знищення радянських бойових літаків на землі. Сценарій був розроблений до того, як на озброєнні з'явились міжконтинентальні балістичні ракети. І навіть містив примітку, що весь план буде недійсним, якщо ракетна техніка стане дешевим і ефективним засобом доставки ядерної зброї. Ці документи пізніше були розсекречені і опубліковані, як «Дропшот» – американський план Третьої світової війни проти Росії 1957 року.